Ось тут у нас свині, дві дівчинки, дві Маруськи. Колишня медична працівниця, жителька Донеччини, а тепер Хмельниччини, Любов розповідає, встає в 5 ранку, бо має повний двір різної живності. Тіпи, потім курочки, потім уточки і хрюшки наші, машки. І кролики у нас ще, да. Жінка каже, розводити птицю, кроликів і свиней вирішили з чоловіком Анатолієм, колишнім водієм і шахтарем. Самі захотіли ми, щось нам подарували. У нас тут уже є друзі, хороші сусіди, дуже хороші. У подружжя троє дітей, старший служить в ЗСУ. Жінка не приховує, їй важко з усім впоратися, але вона старається. Як і її чоловік, який також не мав жодного досвіду ведення такого господарства. Та коли взяв участь у проєкті «Агрі» з благодійного фонду «Карітас Хмельницький», пройшов дводенні курси і отримав 25 тисяч гривень, життя змінилося кардинально, каже Анатолій. На курсах розказували, пояснили. Щось записували, щось так догадались, щось люди підказали. Подобається, тому що зі тихо, мирно, хорошо. Чоловік показує, що придбали для господарства, крім птиці і поросят. Теплицю, купили сітку, огорожу, лин для подрібнювання зерна, щоб кормити хазяйство. Сівалка ручна. Взяли ми ще інкубатор. І як наладиться проблеми зі світлом, то будемо закладати яйця, будемо робити курчат. У ще однієї теперішньої жительки Хмельниччини, матері трьох дітей, чоловік якої на фронті, завдяки участі в проєкті з'явився пташиний двір. Качки, кури, індики, гуси, а також має кролів та поросят. Юлія Рибаченко розповідає, фонд надав їй допомогу в розмірі 19,5 тисяч гривень. Оця дробілка, яку ми придбали. Лазон – таку посілку, ось таку ось ми придбали, корма, каченя для гусят, свиней, солому. Координаторка проєкту Марія Омелянчук каже, «Агріс» був спрямований на найвразливіших – вимушених переселенців, багатодітних, учасників бойових дій. За її словами, фонд надав 140 бенефіціарам допомогу залежно від їхніх запитів та бізнес-планів і навчив їх господарювати. Люди в нас проходили дводенний тренінг, були залучені фахівці із Подільського державного університету, де люди отримували знання у двох напрямках – це рослинництво та тваринництво. І для декого з людей дійсно це стало таким першим відкриттям. Вони ніколи до цього не тримали поросят, вони ніколи не мали досвіду у вигодовуванні курей, гусей. І з її слів, більшість міні-грантів – це гроші для власної справи в сфері сільського господарства, щоб родини могли самі себе забезпечити продуктами. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.